Радбез ООН, Сенат США, британський парламент. Всюди говорять про Україну. Самі свій газ паліть. Європа розглядає альтернативу російському енергоносію. Варіантів два. Апдейт Омікрона. Новий різновид штаму виявили вчені. Що за зараза така? Розкажемо у випуску. Про актуальне та важливе протягом дня коротко розкажемо у випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, українське питання на світовому порядку денному. Приблизно 40 хвилин тому у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку стартувало засідання Ради безпеки ООН. Його скликали Сполучені Штати, аби обговорити ситуацію на кордоні України та загрозу вторгнення. Результати переговорів стануть відомі пізніше, але вже зараз про можливі теми розкаже Дмитро Анопченко. Скликати Радбез – ініціатива Сполучених Штатів. У представництві США при ООН, де організували зустрічі і весь минулий тиждень вели переговори з представниками інших країн, кажуть, чудово розуміють, що Росія має право вето і будь-яке рішення заблокує. Тому формального рішення сьогодні і не планується. Прагнуть іншого. Гучно, з міжнародної трибуни, під час відкритого обговорення, а отже в прямому ефірі, викласти факти накопичення військ. Поставити Росії пряме запитання, чи планується напад, і почути відповідь. Важливо, щоб інші члени ООН зрозуміли, що російська агресія підриває їхню власну безпеку. Так, Росія сьогодні загрожує Україні та її суверенітету, але все набагато глибше. Москва підриває засадничі принципи ООН, що одна нація не може просто взяти і силою змінити кордони іншої. І ніхто не може диктувати іншим, який вибір їм робити. Інакше відкриється скринька Пандори, і ось це вже всіх непокоїть. США запропонували, щоб на самому початку про нинішню ситуацію на українському кордоні Радбезу доповіла особа незаангажована – заступник генсека ООН. Це дасть можливість об'єктивно оцінити стан справ. І такий аналіз всі вихідні готував секретаріат Об'єднаних Націй. Ну а далі дискусії, чи можуть вони дійти до ідеї спрямувати в Україну блакитні шоломи ООН, щоб попередити наступ чи зупинити його, якщо агресія почнеться. Відповідаючи на мої запитання, посол каже, поки що формальної пропозиції щодо цього немає. Цього я не можу передбачити. Таке рішення має ухвалюватися з огляду на те, якого висновку дійде Радбез. Але, наскільки я знаю, поки що ніхто не порушив формального питання щодо можливості розгортання миротворчих сил ООН в Україні. Не під запис, американські дипломати кажуть, надзвичайно важливо побачити, як поводитиметься і що говоритиме сьогодні Китай. Адже з одного боку Пекін активно зближується з Москвою і здатен її підтримати, ну а з іншого готується до Олімпіади і точно не захоче загострення під час проведення ігор. Західна преса навіть писала, що було особисте звернення китайського керівництва, начебто просили Кремль утриматися від агресії і не псувати їм свято. І коли зараз щодо України відбувається відкрита дискусія, Піднебесна має визначити свою позицію. Але чого самі американці, які ініціювали засідання, чекають від Радбезу найбільше, так це, по-перше, об'єднати країни світу в таку собі неформальну політичну коаліцію проти нападу. А по-друге, отримати від Росії чіткі запевнення. Адже обіцянки, які дадуть на такому рівні, мають незрівняно більшу вагу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нові санкції проти Росії вже цього тижня може оприлюднити Конгрес США. Законопроект, який, як оголосили американські сенатори Боб Менендес та Джеймс Ріш, має підтримку обох партій. І, як планується зачепить провідні російські банки, а також суверенний борг Федерації, деякі з заборон Вашингтон може запровадити вже зараз, не чекаючи можливого вторгнення РФ в Україну. Підстав і так достатньо, вважають у Капітолії, взяти хоча б російські кібератаки на українські установи, так звані операції під чужим прапором та інші спроби Кремля підірвати Україну зсередини. Над санкціями працюють і в Великій Британії. Там розробляють новий удосконалений пакет обмежень. Зокрема, планують поповнити чорний список. І для цього навіть змінюють законодавство. Чому чинних законів недостатньо і кого стосуватимуться нові обмеження, із Лондона розкаже Світлана Чернецька.
У британському парламенті знову говорять про Україну. Останні дані місцевої розвідки свідчать про серйозну загрозу з боку Росії. Тож Лондон шукає нові шляхи стримання воєнного вторгнення. Британія вже допомагає Києву зброєю, тренуванням вояків та грошима. А тепер розробляє покарання для Москви в разі загострення конфлікту. Дипломатичному відомству навіть довелося переписати закон, щоб ударити по найболючіших місцях російської влади. Зараз санкції вузько спрямовані. Їх можуть запроваджувати лише проти компаній, які напряму причетні до дестабілізації в Україні. Їх збираються розширити, аби до чорного списку потрапили фінансові установи, енергетичні компанії та будь-які особи, які підтримують владу. Нам насамперед потрібно зробити все, щоб не допустити вторгнення. Це наш пріоритет номер один. Звісно, ми вдаватимемось і до дипломатії, але єдине, що зупинить Володимира Путіна від дій, це коли він зрозуміє їхню ціну. Поки що конкретних імен та назв не оприлюднюють, але в МЗС попереджають, що від санкцій нікому не сховатися. Сама міністерка збирається до Росії наступного тижня, щоб особисто попередити владу про наслідки вторгнення. А вже цього тижня Лі Страс відвідає Україну. Так само на знак підтримки до нас приїде і британський прем'єр Борис Джонсон після телефонної розмови з російським президентом. Я скажу президенту Путіну те, що й раніше, що нам справді потрібно всім відступити від межі. Я вважаю, що Росії потрібно відступити від кордону. Вторгнення в Україну за межі тієї території, яку Росія вже захопила в 2014 році, буде абсолютною катастрофою для світу, але насамперед для Росії. Лондон також збирається подвоїти кількість своїх вояків у країнах Східної Європи. Що ж до направлення британської армії воювати в Україні, то наразі таких планів немає. Але такої можливості в уряді не виключають. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Міністр оборони Канади прибула до Києва. Аніта Анан сьогодні зустрічається з українським колегою Олексієм Резніковим. Нагадаю, минулого тижня Отава вирішила продовжити свою військову навчальну місію в Україні ще на 3 роки та збільшити її склад. На це, а також на іншу підтримку для України, уряд Канади виділить 340 мільйонів доларів. Данія може надати Україні зброю, якщо Росія продовжить ескалацію. Про це заявила прем'єр-міністр країни Метте Фрідеріксен. Вона зазначила в інтерв'ю місцевому виданню, що немає заперечень проти надання Україні військового обладнання, адже вбачає в нинішній ситуації серйозну загрозу для Європи. Про готовність передати оборонне озброєння заявила і Польща. Очільник Польського бюро національної безпеки Павло Солох повідомив, що йдеться про десятки тисяч набоїв, які Варшава пропонує Києву. Незаконні збройні формування на Сході тим часом далі обстрілюють позиції української армії та мирні населені пункти. Житель Світлодарська був поранений під час риболовлі на Волгогірському водосховищі, коли ворог із тимчасово окупованого селища Лозове відкрив вогонь зі стрілецької зброї у бік Світлодарська. Як повідомила прес-служба операції об'єднаних сил, медичний підрозділ однієї з механізованих бригад Збройних сил України доправив пораненого до Світлодарської міської лікарні. Ну, крім того, ворог обстріляв українські позиції неподалік Пісків із підствольних гранатометів. Про ситуацію на передовій далі Руслан Смещук. Промерзлі окопи, засніжений степ – це передові українські позиції в районі контрольованого СМТ «Золоте» та тимчасово окупованого Первомайська. Це Луганщина. Сьогодні було тихо, спокійно. Вчора я чув, там хтось новий приїхав, то я так зрозумів, що пристрілювались. Трохи гепали, там, сказали там, не вилазити, бо хочуть побачити наші позиції. То ну, так в цілому спокійно. Такі неприцільні ворожі обстріли наші оборонці і за обстріли не вважають. Це вже буденність. А ось тут свіжий сніг поступово накриває свіжі вирви від розривів. Ці дерева пошкодило під час останнього потужного ворожого обстрілу. Так що попри оманливу тишу, вдарити смертельне залізяче може у будь-яку мить, як це було нещодавно. Стріляли, виходить, стрілковою зброєю. І, здається, були вистріли з РПГ, а потім зразу міномети почали працювати. Тобто вони, виходить, між прильотами, там буквально були там деякі проміжки часу, тобто
не так, що спочатку один прильот, за ним другий, третій, а з переривами часу. І тут же на позиціях ми зустрічаємо незвичного вояка. Зовсім молодий хлопчина сюди, в окопи, поїхав із строкового призову. Каже, під час обов'язкової служби зрозумів, що хоче воювати в бойовій частині. Родина хлопця в захваті не була, але його вибір прийняла. Я був в частині, позвонив батьку, кажу, па, коротше, я підписую контракт. Він каже, ти що, типу, ну, блін, куди? Ну, кажу, блін, ну, захотілося. Каже, я поняв. Кажу, відправ мені документи. Він відправ мені документи. За 3 дні я вже був на контракті. Якийсь час хлопець намагався приховувати, куди він збирається від найстаршого члена родини – бабусі. Сміється, недовго те вдавалося. Бабуся каже, я, каже, понімаю, каже, де ти, я, типу, в смислі. Вона каже, ну, мені говорили, типу, що ти на контракті, що ти підеш, типу, в АТО. Я кажу, ну, правильно говорять. Що ж до загальної ситуації на фронті, за останню добу у порівнянні з попередніми ситуація дещо загострилась. Українських солдатів вороги обстрілювали і в Луганській, і в Донецькій областях. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Чи готові українські військовики дати відсіч супротивнику в разі можливого нападу? Наші кореспонденти побували на місці дислокації 92-ї окремої механізованої бригади під Харковом, де щодня тренуються та опановують новітні зразки техніки українські військовики. Про настрої та плани у сюжеті Світлани Шехери. 92-га окрема механізована бригада дислокується під Харковом. У цих казармах розміщуються підрозділи. Окремо для жінок, окремо для чоловіків, кабінети, підрозділ. Та зараз тут порожньо, всі на плацу. Ну-ка, руш. Бригада на передовій із 14-го року. Пройшли десятки боїв. Василь Божок отримав звання Героя України за 3 підбиті ворожі танки. Під час виконання завдання у 2015 році, в лютому, під Дебальцевим моїм екіпажем було знищено 3 танки противника. На той час я був командиром танкового взводу. Танки противника знищили танком Т-64 БВ. Нині Василь разом із побратимами опановує нові БТРи та очікує на озброєння з Великої Британії. Повинні нас укомплектувати НЛОУ гранатометами. Наші військовослужбовці проходять на даний гранатомет підготовку в Десні на даний час. Бійці навчаються і тренуються щодня. Навідник Віталій уже розібрався з новеньким БТР-4Е. Каже, тут і озброєння краще, і бійцям безпечніше. Все це робиться не як у 70-ки це робилось. Навідник залазив в саму башенну систему. Зараз навідник це робить безпосередньо з кабіни, де знаходиться десант. За допомогою пульта управління. Танки один за одним вирушають на полігон, на навчання. Скільки їх тут, військові не кажуть. Таємниця. Та запевняють, достатньо, щоб зупинити ворога. На 100%. На 100% ми дамо відсіч ворогові і Україна понад усе. До бригади дедалі більше приходить добровольців, військових контрактників. Бойовий дух у підрозділів і особового складу дуже високий. Підрозділи постійно приймають участь в навчаннях, заняттях, тренуваннях. Допомагатиме посилювати кордон і харківська громада. Конкретно це мова йде про придбання автомобілів. Поки плануємо 2. Це для більш швидкого реагування підрозділів прикордонних військ. А от можливе скупчення ворожих військ на українських кордонах бійці не коментують, жартують. Ви знаєте, мені нещодавно дзвонила мама і питала теж про цю ситуацію. Ну, я їй сказав, що поки я вдома, значить все тихо. Значить все буде добре. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харківська область. Група осіб, які планували організувати масові заворушення біля Офісу президента України, викрито у столиці. Про це повідомили очільники МВС та Нацполіції. За інформацією слідства, метою акції було спровокувати жорсткі сутички з правоохоронцями та створити сприятливу картинку для національних та іноземних ЗМІ про начебто нестабільну ситуацію в Україні. Схожі акції також планувалося провести у лютому в Сумах, Чернігові, Полтаві та Черкасах. На організацію провокації зловмисники навіть устигли отримати 1 мільйон гривень авансу. Наразі слідчі відстежують походження коштів. Кількість таких осіб планувалося зібрати до 5 тисяч, з яких
До 1500 мало складати так звані тітушки, які мали влаштувати бійки з правоохоронцями, мала бути пролитись кров, причому була заготовлена спеціально, в тому числі і бутафорська кров, яка внаслідок цих толконь з конфліктів з правоохоронцями мала начебто пролитися серед одних з активістів. Ми ще на шляху встановлення замовників, так і не кінцевих бенефіціарів протестних акцій. Але розуміємо, кому вигідна подібна дестабілізація ситуації в країні. Мирна акція проти війни та російської агресії відбулася у Берліні. Напередодні біля Бранденбурзьких воріт у центрі міста українці зібралися на демонстрацію «Війна не має кордонів». Світлинами поділилося посольство України в Німеччині. Акція зібрала кілька сотень учасників, які прийшли із синьо-жовтими прапорами та плакатами. Вони закликали федеральний уряд використати свій вплив на РФ, щоб зупинити нову агресію проти України. Російська інтелігенція збирає підписи проти війни. Відкритий лист опублікували на сайті радіо «Ехо Москви». Підписанти зазначили, що в народу не питають, чи той хоче війни. На телебаченні лунають прямі воєнні погрози, панують агресія та ненависть до України, Америки та країн Заходу. На думку авторів, політика заснована на просуванні ідеї війни, а моральна безвідповідальність та злочинна. Лист серед інших підписали Елія Хеджакова, Андрій Макаревич, Григорій Явлінський, Лев Шлосберг та Віктор Шендерович. Упораються без російського газу. Євросоюз готовий до перебоїв чи навіть припинення постачання газу з Росії. Про це заявив верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель. У кого збираються купувати паливо натомість і як саме у Брюсселі підготувалися не мерзнути, розкаже Олена Абрамович. Коли російські війська мають проводити навчання всього за 18 кілометрів від українського кордону, Євросоюзу варто продемонструвати готовність до дій у разі ескалації, вирішив Жозеп Борель. І опублікував блог із детальним описом підтримки України з боку ЄС. Згадав про надані позики і гранти та запевнив, що до найболючіших санкцій, які вдарять не лише по Росії, а й по ЄС, у Брюсселі вже готуються. Ми готові на випадок невдачі дипломатії і розглядаємо всі варіанти. Це включає підвищення нашої стійкості, в тому числі шляхом співпраці з такими партнерами, як США, Катар та Азербайджан, щодо питання постачання газу в разі, якщо Росія вирішить скоротити або припинити поставки. США такій новині мають зрадіти, адже давно намагаються продавати скраплений газ Європі. Та за яку ціну і чи всі готові її платити? Угорський прем'єр Віктор Орбан, наприклад, у вівторок збирається до Москви. Там має домовитись про більші обсяги російського газу для своєї країни. Угорська опозиція вимагала скасувати цей візит, та Орбан відкинув усі застереження. Щороку відбувається саміт Росія-Угорщина. Нічого нового, все як завжди. У Брюсселі побоюються, щоб ціною на знижку за російський газ для Угорщини не стало угорське вето на антиросійські санкції. Додаткове напруження всередині ЄС створює намір Єврокомісії зарахувати ядерну енергетику та газ до так званого зеленого класу енергії. У категорії брудної залишиться лише вугільна, податки на яку дуже зростуть. І такий стан справ не подобається не лише Угорщині, а й Польщі та низці інших східноєвропейських членів ЄС, де багато вугільних електростанцій. Тож питання санкцій проти російського газогону обростає дедалі більшою кількістю протиріч у ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо випуск. Малий крок до стабільності. Гривня щодо долара за курсом НБУ зміцніла. Сьогодні офіційний курс 28 гривень 78 копійок. Минулого тижня спостерігався ажіотажний попит на іноземну валюту, тож гривня почала втрачати позиції. І аби згладити коливання на ринку, НБУ продав понад 700 мільйонів доларів. Ну а про інші економічні новини цієї доби в огляді Оксани Тупальської.
Пластикові пакети в супермаркетах від завтра продаватимуть по 2-3 гривні. Таким чином, урядовці пропонують обмежити обіг неекологічних торбинок. За даними Мінекономіки, продаватимуть кульки за такими цінами. Без ручок і бокових складок – по 2 гривні, без ручок, але з боковими складками або з ручками без бокових складок – по 2,50 і з ручками та боковими складками – 3 гривні за штуку. На початку грудня в Україні запровадили обов'язковий продаж найтонших пакетів маючок – по 1-2 копійки за штуку. Український ринок заполонила гречка із Російської Федерації. За внутрішнього попиту близько 140 тисяч тонн крупи на рік країна виробляє 70 тисяч тонн. Решту купують у РФ. Як розповів директор Міжнародної асоціації гречки Сергій Громовий, уряд заборонив будь-який російський імпорт ще у 2015 році. Із Алтайського краю залізницею везуть до Казахстану. Там перебивають ярлики на казахські, а далі в Україну. Борошно та макаронні вироби наприкінці січня подорожчали на 11 та 14% відповідно. Борошно, яке продавали по 21 гривні, тепер пропонують майже по 23. Макарони, що були по 21,70, стали 25 гривень. За два останні роки виробництво макаронів знизилося щонайменше на 10%. За останні півроку виготовили 27 тисяч тонн. З-за кордону закупили 28 тисяч. На 15% більше, ніж у 2020-му. Із моменту запуску ринку землі в Україні продали понад 219 тисяч гектарів. Найактивніше торгували наділами у Харківській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Найдорожчі ділянки – на Харківщині та Київщині – від 18 до 80 тисяч гривень за гектар. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». Немає щеплення, немає роботи. Сьогодні набув чинності наказ МОЗ про розширення переліку професій для обов'язкової імунізації. Документ стосується працівників органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, комунальних установ. Співробітників, які не отримали принаймні однієї дози вакцини, усунуть від роботи без збереження зарплати. Не стосується правило лише тих, хто має протипоказання до щеплень. Протягом минулої доби ковід підхопили понад 22 тисячі людей. Померли від ускладнень 78 пацієнтів, одужали майже 4,5 тисячі. Звісно, це українська статистика. Найбільше інфікувань на Львівщині – майже 3 тисячі. Далі йдуть Хмельниччина та Житомирщина. Ще заразливіше, але не більш смертельний. Новий підвид штаму «Омікрон» фіксують у різних країнах, зокрема у Данії, Великій Британії, Австралії та Алжирі. За даними досліджень, проведених у Данії, цей різновид BA2 може передаватися у 1,5 рази швидше, ніж пише Guardian. Проте жодні дані не вказують на вищий ризик летальності чи здатність долати захист вакцин. Попри те, що коронавірус постійно мутує, дослідники радять зберігати спокій, робити щеплення, зокрема і бустерною дозою. Китай повідомив про нові випадки ковід на Олімпійських іграх у Пекіні. Інфіковано вже 119 осіб серед спортсменів та персоналу. Позитивний тест має і тренер збірної України з біатлону. Він на самоізоляції. Нагадаю, влада Піднебесної запровадила суворі карантинні правила. Учасники змагань можуть вільно пересуватися лише між місцем проживання та олімпійськими об'єктами на офіційному транспорті. Атлети здають тести щодня, а на трибуни допустять лише місцевих уболівальників. Ігри у Пекіні офіційно стартують 4 лютого. І ще про Олімпіаду. Привіт із майбутнього чекає на спортсменів і гостей зимових олімпійських ігор у Пекіні. Організатори максимально замінили обслуговчий персонал роботами. Так журналістам у прес-центрі локшину доставляють на підставках просто зі стелі. Роботи самостійно збирають бургери та міксують коктейлі. До речі, механічному бармену на приготування та подання напою треба максимум 1,5 хвилини. Розумні машини також доставляють замовлення в номери та пригощають морозивом. Це всі повідомлення випуску. Рівно 20-й мої колеги підіб'ють остаточні підсумки дня. У подробицях не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре. We'll be right back.